Держава чи відповідні особи, до компетенції яких відноситься прийняття рішення про працевлаштування чи про звільнення, вона повинна довести суспільству, що рішення про перебування цієї особи на посаді є вірним, а звинувачення є такими, що не відповідають дійсності. Це один варіант поведінки. І бути стійкою в цьому переконанні. Або другий варіант, вона повинна визнати, що да, цих людей, яких ми призначили, ну вони є винними в корупційних діяннях. Да, ми допустимо тут же ж знову ж таки, якщо ми допускаємо, що Тимошенка звільнили через там скандали в ЗМІ, пов'язані з певними елементами корупції, так вони існували з минулого року. А якщо копнути глибше, то представники окремих політичних сил звинувачували його в чомусь схожому, да, на корупційні діяння, напевно, року з 2020-го. Так, тобто 2 роки чи 3, той, від кого залежить кадрове існування пана Тимошенко, дивився на це все, не помічав корупційних дій, да? Ну, або казав, що їх немає. І зараз в якийсь один момент він сказав, що вони є. Ну, чи він прийняв це, що вони є. Знову ж таки, не відповідає фактам, але тоді виходить, що ти ігнорував певний період часу ці повідомлення, а значить, ти допустив вибірковість. Державний службовець не може допускати вибірковість. Тому з точки зору, в моєму розумінні, з точки зору державного управління і побудови цілісної системи державного управління, такі рішення, от тим паче пакетного характеру, без пояснення, вони є хибними. Ну, бо за таких умов, ну, ми не розуміємо, які вимоги ставляться перед цими людьми, які люди ці виконують завдання, які вони не виконують завдання, чи винуваті вони вчинені злочини, чи не винуваті. Ми нічого не розуміємо, отримуємо лише історію про чутки. А чутки, ну, ви знаєте, державна політика на чутках, вона будуватися не може. Ну, в цьому розумінні. Ну, і в цілому, в цивілізованому світі вона теж не будується на чутках.